Сплавлятися річками – давнє захоплення Ігоря Кочета. Почалося воно більше 10 років тому – зі сплавів на байдарках. Проте з часом зрозумів – набагато цікавіше подорожувати на справжніх дерев'яних плотах, зроблених власноруч. Це хобі розділили і його друзі. Почали робити індивідуальні плоти на одну родину і влаштовувати спільні подорожі. А торік хлопці вирішили взагалі спроєктувати один великий двоповерховий човен, щоб місця було всім. То все така тусовка така на якомусь граничному пространстві з якими-то іграми, з брейнрінгами, там, з квестами, з вибіганням куди-то там на це, там, з якими-то такими приключеннями. Що це все діло двигається куди-то, тобто ми бачимо якісь місця, але мені здається, це прикольний формат. Пліт дійсно великий. На його борту вільно розміщується до 12 пасажирів. Нещодавно екіпаж здійснив вже другу подорож. Протягом 4 днів вони сплавлялися річкою Псел, що на Полтавщині, поблизу села Кобеляки. А свій транспорт вони називають екотехнопліт або просто сонячний човен. І тут справа не скільки в екоактивізмі, кажуть учасники, хоча тема, звичайно, важлива. Просто їм подобається відчувати природу скрізь, навіть в дрібницях. А ще це дуже зручно. В основі плота идет каркас такой сделанный из жердей, потом получается сверху делается настил. Вот. Ну и, собственно, делается каркас для второй палубы, тоже настил. Из остатков там доски там лестница делается. Сделали в этом году, сделали горку тоже. Вот тот момент, что доски мы можем конструировать что угодно, то взяли две доски, там раз-раз-раз собрали, банят прицепили, и у нас получилась горка в воду. Уся ця конструкція тримається на 2-3 десятках бочках, наповнених повітрям. І, звичайно, з назви стає зрозуміло, що пліт споживає енергію сонця. Ігор розповідає, 3 батарей їм повністю вистачило, навіть були залишки енергії. Вони номінально там по 300, з чим-то 335 Вт. Как бы в реальності в наших широтах це получается, по-моему, 240 Вт вырабатывало, а мотор потребляє где-то 120. То есть, в принципе, как бы мы могли, по сути, постоянно включить моторчик, чтобы он работал. Дійсно, на човні була своя інфраструктура – світло, місця для підзарядки гаджетів, холодильник та навіть кухонна плитка. На цьому плоту можна жити, каже соратниця капітана Кочета і за сумісництвом дружина пані Людмила. Розповідає, вона охоче розділяє усі авантюри Ігоря, адже їй і самій це цікаво. А спробувати приготувати ту ж саму піцу посеред річки – щось фантастичне. Ніколи ніхто не робив піцу на сковорідці. А давайте спробуємо. Давайте. От щось вийшло, і вийшло здорово, і щось для себе нове відкрили. Так само інші продукти, щось виявили для себе нове, і додали якісь нові інгредієнти. Одне з одним поспілкувалися, додали якихось нових приправ. І вже з'явилася нова страва, яку я можна там навіть вкладати в інтернет і розповідати, як її там готувати, тому що от в таких умовах народжується творчість. Хоч сплав і скінчився, його учасники вже планують, яку річку підкорити наступного року. Яку ж саме, дізнаємося згодом. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.